сьогодні в Україні відзначають День рятувальника. Його було встановлено ще 2008 року указом президента України на підтримку ініціативи громадськості та Міністерства України з питань тоді ще надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. То хто ж він, сучасний герой? Не Бетмен, не Супермен. Це пожежник-рятувальник, людина, яка в будь-яку секунду готова врятувати ваше життя. Так починається кожен виїзд на надзвичайну ситуацію рятувальника у будь-який час доби. Серед героїв нашого часу і Віталій Андрієв. Чоловік має нагороди – кращий працівник пожежної охорони, нагрудний знак пошани. Віталій більш ніж 17 років працює пожежним рятувальником. Розповідає, що це вже давно перестало бути просто роботою. Це сенс та стиль його життя. Будучи в школі, ходили на екскурсії до підрозділів, тоді я зрозумів, що моє майбутнє буде, тоді називалась пожежна охорона, в пожежній охороні. Віталій соромиться, коли його називають героєм. Каже, що це покликання та прямий обов'язок перед людьми – запобігти, врятувати та допомогти. Я себе героєм не вважаю, я виконую долг працівників державної служби. І герой тут кожен, не один я. Тут багато героїв. Рятувальник добре пам'ятає свій перший виїзд на надзвичайну подію. Коли я перший раз їхав на пожежу, по виклику, мені скільки було енергії, я не знав, де себе подіти, як правильно. І старші працівники, яким я дуже дякую, вони мене багато чого навчили, здержували, можна сказати так. Казали, не ліз туди. Дивись направо, наліво і контролюй себе. Віталій Андрієв був одним з тих рятувальників, які ліквідовували наслідки трагедії 2014 року на Лазурній, коли вибухнув газ у під'їзді. Події того часу навіть для дорослого чоловіка згадувати важко. За декілька цих днів ми все виносили вручну, і були там люди, і дуже тяжко. Тяжко дивитися, як люди плачуть. Це було горе для всіх. Важко. Дуже важко було. Важко із-за того, що дуже багато шкоди. І людям, яких виселили, і ті, хто погибли. Віталія поважають бойові побратими. Такі ж герої-рятувальники. Розповідають, що чоловік завжди готовий підставити плече та прийти на допомогу, не зважаючи ні на які обставини. Знаю Віталія як доброго, чемного, поважну людину. З відвагою відноситься до своїх професійних обов'язків, з відвагою відноситься до своїх побратимів по службі. Добрий, чемний чоловік. Герої серед нас, про це маємо пам'ятати не лише у свята, а кожного дня. Завдяки пожежним рятувальникам ми можемо завжди розраховувати на підтримку та допомогу у будь-якій надзвичайній ситуації. Юлія Анісімова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.